Електронна освіта як одна з тематик, яка актуальна для нас сьогодні. Зараз не тільки в тому, що ми будемо брати лептоп і шукати на лептопі якісь дані. Це ще також полягає в тому, що ми зможемо знайти в електронних, відкритих або закритих ресурсах інформацію, яку нам необхідно взяти для нашого дослідження. І, звичайно, виникає питання, де знайти релевантний матеріал, такий, на який можна покластися. Це питання дуже складне, тому що ми зараз дуже багато говоримо про те, що ми не розуміємо, звідки, з якого джерела взяти ті чи інші дані, аналітика може бути незрозуміло і так інше. І, звичайно, чи знайдений матеріал є актуальним, тому що, якщо ми кажемо про науку, то ми маємо знати не тільки історичні дані, а ще саме, як наука розвивається на даний момент, які є тенденції, який розвиток, і розуміти прогнози на майбутнє. Саме тому є такі організації, як ми, наприклад, як статиста, це аналітичний інститут, який засновано було в Гамбургу 10 років тому. Наразі ми співпрацюємо з багатьма університетами, взагалі навчальними закладами від шкіл до бізнес-шкіл, університетів, інститутів по всьому світу, від Америки до Європи, це вся Європа, СНД, Азія, ну і Австралія, як частина Азії. Тому ми покриваємо абсолютно весь світ. В Україні ми, як я вже казав, в жовтні, зараз вже спілкуємося дуже плідно з декількома університетами, навіть що з багатьма університетами, деякі вже отримали та використали тестові доступи, які є доступні, використали дуже добре. Потім ми ще про це поговоримо. У рамках користування нашим ресурсом є кампуська ліцензія. Зараз я вам трошки покажу. Це зображено зараз на екрані саме наш веб-сайт, тобто звідки починається будь-яке дослідження. Користуватися дуже легко даним ресурсом, і це дуже зрозуміло, тому що всі знають, користуватися Google, ми працюємо саме за таким самим принципом. Тобто ви шукаєте якесь певне слово, яке ви хочете знайти. Наприклад, якщо ми візьмемо, бізнес, зараз напишу ще одно S, щоб вже точно знайдено що-небудь. Ось, і, скажімо так, ви потрапляєте у світ знань, електронних знань, які зображені здебільшого у вигляді статистик, саме тому ми називаємося статиста, та так само у нас є індустріальні матеріали, та, як його називають, такі науковий конструктор. Я зараз це покажу. Зараз на екрані ви бачите результати пошуку, які взагалі можна отримати, вони абсолютно різноманітні. Головне полягає у структурі даних, тобто легкість їх використання та достовірність. Звичайно, це секція номер один. Зверху у нас знаходиться зараз її на екрані. Це саме статистики та прогнози. Тобто кожен студент та викладач, маючи доступ до цього ресурсу, може знайти дані для своєї лекції, або, наприклад, студент для своєї презентації або семінару. Секція номер два полягає в тому, що можливо знайти саме вже більш детальну індустріальну аналітику по певних тематиках. Також економічні напрямки зможуть знайти для себе макроекономічні показники, які також необхідні для, наприклад, напрямку міжнародна економіка, міжнародна торгівля, тренди світових технологій і так інше. Це секція номер два. І секція номер три – це той самий конструктор. Наприклад, якщо студенти зараз більше виконують певні кейси, аналізують ринки, то цей конструктор допоможе взагалі зрозуміти, наприклад, як розвивається той чи інший сегмент, де можна експортувати щось, наприклад, з України, або які, скажімо так, теми є найбільш актуальні для ведення бізнесу. Я знаю, що багато студентів хочуть розпочати свій бізнес після навчання, або вже починають якісь певні стартапи на цьому етапі, і, скажімо так, ці знання є практичними. Класичний підручник надасть багато значного предмету, методу, принципів тої чи іншої науки, що є, безумовно, дуже важливо. Але, на жаль, багато підручників надається практичних дань, завдяки яким особа, яка закінчує навчальний заклад, може йти на роботу і вже щось реально розуміти, освідомити, не тільки розуміти певну теорію, яка, звичайно, допоможе на певному рівні, але не надасть, звичайно, досвіду. І такі люди, скажімо так, які ще не мають робочого досвіду, потім приходять на першу роботу, їм дуже складно, тому що вони просто не розуміють, як працює бізнес. Щоб цього не було, є, скажімо так, можливість користуватися даним ресурсом і дивитися все, що тут є. Я зараз вам покажу приклади деяких документів, які у нас просто представлені. Наприклад, статистика. Їх у нас взагалі на ресурсі більше ніж 1,5 мільйона. Ну, це, звичайно, достатньо, щоб робити, скажімо так, дослідження в будь-якій галузі та будь-якій сфері. Зараз мене вона відкрила.
саме на тематиці даного слайду, бо він є найключовим для нашої презентації сьогодні. Просто хочу показати, в якому вигляді ці дані взагалі існують. Що дуже важливо розуміти, ми не надаємо оцінки даним. Тобто ми надаємо можливість кожному студенту, кожному викладачу особисто проаналізувати матеріал. Тобто до питання плагіату. Це дуже актуальне питання зараз в Україні. Знаєш, що дуже багато хто копіює статті, копіює думки, виставляє за свої думки. Ну і, звичайно, нічого цього хорошого не виходить. Це є плагіат, звичайно, є неоригінальна думка. З нашими даними це майже неможливо, тому що те, що надається нам, це є raw data, англійську мову, або це є такі чисті цифри для аналізу. Тобто кожен науковець має проаналізувати ці дані самостійно та прийти до певного висновку. Інакше просто не буде нового знання та не буде нових ідей. Окрім, скажімо так, знань, які у нас є на ресурсі, ми багато уваги приділяємо саме ергономічності, тому що я знаю, скільки студентів в ночах потім роблять презентації, бо викладачі готуються до конференції. Це дуже важка така робота, яку всім доводиться робити. Що ми тоді запровадили на нашому ресурсі? Ми зробили можливість завантажувати дані, які є у певних форматах. Наприклад, якщо хтось робить презентацію, то можна її скачати у вигляді PowerPoint. Або якщо економісти, дуже багато економістів полюбляють Excel, то вони можуть використовувати одразу цифри і слайдів у своїй Excel-таблиці. Або PNG, або PDF, залежно від того, яка саме тематика або формат є актуальним. Викладачі це також дуже полюбляють мене. Це щодо статистик саме. Якщо перейти до секції 2, то це, скажімо так, вже більш складні аналітичні матеріали, без яких просто нікуди не можна потрапити у будь-яку науку. Я зараз покажу просто приклад якоїсь з них. І, до речі, між тим скажу, що зараз у рамках цієї конференції є повна доступ до нашого ресурсу. Треба просто зайти через Wi-Fi місцевий та зайти до ресурсу, бо можна також завантажувати матеріал у вільній формі. Зараз я покажу. Ось, наприклад, у нас є як топ-листи компанії. Тобто це така бізнес-орієнтована аналітика, яка, звичайно, є необхідна. У нас є багато даних саме по тенденціях. Тому що я знаю, що студенти бувають досить часто демотивовані. Навчатися, бо їм просто не цікаво. Хоча тема потенційно може бути цікава. Чому йде демотивація? Тому що нерозуміння, як ті знання, які вони отримують, можна застосувати у фактичному житті. Тобто їм просто не цікаво, тому що дуже сухий матеріал дається. Ми робимо тренди, тобто ми розповідаємо, що є реально цікавим у світі, і завдяки цьому підвищується рівень мотивації студентів навчатися, підвищується зацікавленість та усвідомлення студента в тому, що взагалі студент хоче робити у своєму житті, чи йому тема це подобається, чи ні, він хоче вийти далі та вчати, наприклад, щось взагалі інше. Я зараз вам покажу приклад якого-небудь документу. Наприклад, зараз це Fintech Report, до речі, в мене його український вишив вже запитували декілька разів щодо нього, чи можна отримати доступ. Це саме про нові фінансові та дигітальні технології. Ну, звичайно, хочеться розуміти, що відбувається в світі, тому що на цих, скажімо так, на цих сферах зараз будується весь світовий бізнес. Так виглядає усередині типовий документ, який включає в себе трошки огляду, саме що цей документ себе представляє, де перелік деяких представлені у документі, і далі вже йде саме практичний бізнес-матеріал. Він полягає у, наприклад, порівнянні по країнах, який рівень індустрії у певній країні, або, наприклад, рівень розвитку фінансових технологій по сегментах або по роках. Тобто це такий дуже глибокий аналіз, який допомагає студенту думати та викладачу готувати, звичайно, лекції. Ну і всім цим керують бібліотеки, тому що саме доступ отримується через бібліотеку. Бібліотека, скажімо так, є такий підсумок, який можна знайтися що завгодно. І саме тому ми працюємо саме з бібліотеками. Відкривається ресурс на весь навчальний заклад загалом. Мається на увазі, що мінімально використання йде один рік у рамках кампуської ліцензії, IP-адреса підключається до доступу, як, наприклад, сьогодні з даною конференцією. І потім кожен студент, кожен викладач, взагалі хто є у мережі інтернет цього навчального закладу, може зайти, скачати та використати дані, які є у своїх роботах. Тобто економія часу та, звичайно, достовірні дані. Ми не повторюємо абсолютно ресурс, наприклад, Scopus, тому що там вже є готові аналітичні матеріали, в яких є певний автор, який викладає можливу свою думку. Ми такого не робимо.
наші ресурси у Гамбургу. Я справді вам скажу, що у нас в Гамбургу, де знаходиться штаб-квартира нашого аналітичного інституту, десь приблизно 200 наукових співробітників на різних мовах з різних країн, які збирають всі ці дані на мові оригіналу. Тобто, що у нас працюють від Австралії до Америки і відбувається. І ці дані вже потім збираються, адаптуються, оновлюються, і після того вони які потрапляють до нас на ресурс. Це щодо питання big data та пошуку даних в інтернеті. Звичайно, можна скачати будь-який реферат на будь-якому веб-сайті, але питання якості даного документу, питання його актуальності. Ми це хочемо змінити, і ми бачимо зараз дуже позитивний відгук від українських студентів. Я думаю, що ми дуже скоро вийдемо на абсолютно новий рівень, і ми будемо цьому сприяти. Щодо питання наших джерел, які воно взагалі є, у нас дуже багато джерел і даних, це, по-перше, наші оригінальні дані, які створені саме нашими аналітиками у нас в інституті. Це приблизно 40% всіх даних, які є. Потім на другому місці це дані від наших партнерів, якщо ви знаєте Євромонітор, можливо, навіть підписано або був підписаний до Євромонітору. Це один із наших інформаційних партнерів. Таких партнерів ще є декілька. Це так, два переважні такі ресурси, які в нас є. І третє, це, звичайно, певні відкриті big data, які, можливо, теоретично можна знайти в інтернеті. Але, звичайно, що ми робимо, що, по-перше, перевіряємо це ці дані, наскільки вони є адекватні. І після того наші аналітики ці дані публікують у нас на платформі. Тобто питання не виникає щодо оригінальності або відповідності цих даних світовим стандартам. На сьогоднішній день, тут маєте дивитися слайд з нашими партнерствами у всьому світі, ми працюємо з багатьма університетами, як Stanford, бізнес-школи, абсолютно всі німецькі університети вже мають доступ. Центральна Європа, Будапешт, Корвінський університет, я бачив навіть хтось має бути сьогодні на конференції представник Корвінського університету. Будапешті, можливо, немає фізично, СНД, Назарбаєв, Азія, Японія, Австралія і таке інше. Тобто, якщо, наприклад, студенти їдуть кудись за кордон або по програмі Erasmus навіть приїжджають у ваш навчальний заклад, то вони можуть отримати такий самий доступ до даних, як і іноземні колеги, партнери та інші студенти. Тобто це така деглобалізація та уніфікація взагалі даних у світі. Завдяки цьому ми зробимо гармонізацію і таке спільну базу даних, і всі студенти у будь-якій країні будуть мати однаково доступ. Зараз, до речі, ми також беремо участь одночасно в цій конференції у Єгипті, у місті Каїр, де також розробляється зараз тенденція до дигітального знання. Тобто Африка, африканські країни, арабський світ, Україна, Східна Європа. Це до нас. В рамках нашої подорожі до Києва ми спілкуємося з багатьма університетами індивідуально щодо співробітництва. І також у нас є на меті спілкування з консорціумом щодо надання, скажімо, такого бюджетування для навчальних закладів, досить таких маленьких навчальних закладів, щоб, скажімо так, рівень навчання був абсолютно однаково незалежно від розміру навчального закладу, так і кількості студентів та взагалі технічних можливостей. В принципі, це головне, що хотів сказати. Можу відповісти на запитання, радий до дискусії. Ми можемо прийти до спілкування на Zoom. Є інформаційний матеріал і зараз до дискусії.